Для проведення дослідження нам знадобиться штатів з прибирками, зразок шлункового соку номер 1, зразок шлункового соку номер 2, 1% розчин фенолу, 3% розчин ферум-трихлорид, автоматичні піпетки. Нумеруємо прибірки. Кожну пробірку наливаємо по 5 мл розчину фенолу. В кожну пробірку додаємо по одній краплі ферум-трихлорид. В пробірку номер 1 додаємо шлунковий сок номер 1. В пробірку номер 2 додаємо зразок шлункового соку номер 2.